Чотири нагороди, дві золотих і дві срібних здобула тернополянка Руслана Муравська на паралімпійському чемпіонаті світу з легкої атлетики. Змагання відбувалися у Франції з 20 до 25 лютого. За головні нагороди чемпіонату змагалися паралімпійці з 9 країн, розповідає спортсменка. Каже, перше золото здобула зі стрибків у висоту. Її результат – 165 сантиметрів. Ця медаль перший місяць. Ось ця медаль за стрибки у висоту. Ось ця 4 по 200 метрів. Перше місце 4 по 400 метрів. Естафета. Жінки. А друге місце 60 метрів з бар'єрами. За висоту я не хвилювалася. Я була впевнена, що переможу. Переживала за естафету. Я думала, що нас переможуть. Але в нас дівчата дуже сильні. І я була рада, що ми виграли естафету. Ми найкращі в 4 по 400 естафеті. 15 років тренує спортсменку Михайло Васірук. Каже, до чемпіонату світу готувалася в Тернополі від осені минулого року. На навчально-тренувальні збори ми не виїжджали, відмовлялись, тренувалися на місці. Восени тренувалися на нашому міському стадіоні, а вже в зимовий період ми тренувалися у цьому, будемо говорити, легкоатлетичному манежі. Ви бачите, які умови тренування. Але при всіх цьому ми дуже вдячні керівництву університету, що ми маємо можливість тут тренуватись, що тут тепло. Стрибкову роботу, висоту в стрибках, ми тут не могли робити, тому що, будемо бачити, отут ми стрибаємо в цю нішу. Коли я показую своїм колегам з України, куди ми стрибаємо, вони хватаються за голову, будемо говорити так, і дивуються, як ви можете стрибати. Тому ми виїжджали в Львів. Збірну команду України на чемпіонаті світу з легкої атлетики серед паралімпійців представляли 15 спортсменів, каже Михайло Васірук. За його словами, українці на цих змаганнях зайняли перше загальнокомандне місце. Вони здобули 13 золотих, 7 срібних та 4 бронзові нагороди.